Годинниках 8 говоримо про найактуальніші новини на цю годину. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Один військовий зазнав осколкового поранення на Донбасі. Три десятки разів бойовики атакували позиції об'єднаних сил. Найзапекліші бої точилися на Донеччині біля Лебединського, Павлополя та Гнутового. Ворог застосовував артилерію, міномети та гранатомети. Українські захисники вели активну оборону і не дали противнику покращити своє тактичне розташування. Біля Ясиноватої пошкоджено південно-донбаський водогін, який забезпечує водою 5 міст Донеччини. Розрив побачили на супутникових знімках, повідомили у Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій. Там припускають, що аварія сталася унаслідок обстрілів бойовиків промислової зони Авдіївки. Без питної води можуть залишитися понад мільйон людей. Окупаційна влада Криму нарощує продаж зерна в Сирію. Про це повідомляє агенція Reuters. Зазначають, така торгівля вигідна і режиму Асада, і владі на півострові, адже вони під західними санкціями і збувати надлишок урожаю їм нікуди. Принаймні 10 суден доправили щонайменше 170 тисяч тонн зерна до Сирії за останній рік, повідомляє агенція. В обмін на збіжжя Крим закуповує в Сирії оливкову олію. У Словаччині затримали українця, підозрюваного в низці злочинів. Чоловік кілька років жив у місті Кошице з паспортом громадянина Угорщини, тоді як в Україні його оголосили в міжнародний розшук. Деталі цієї історії далі. У словацьких ЗМІ одна з головних новин. У місті Кошице затримали українського терориста на ім'я Володимир. Йому 39, народився в Севастополі, мав паспорт громадянина Угорщини. Згаданий був затриманий на прохання Інтерполу Києва. Ордер на арешт видав український суд за підозрою в скоєнні кількох злочинів: умисне заподіяння шкоди здоров'ю, погрожування смертю, нелегальне утримання, захоплення заручника, бандитизм, тероризм, напад на посадових осіб та інші. За фотографіями, які поширили словацькі ЗМІ, жителі Закарпаття впізнали колишнього співвітчизника. Фото це і є Володимир Гласнер. Після перестрілки цієї сумнозвісної в липні 15-го року втік за кордон. Володимира Гласера підозрюють в участі у Мукачевській перестрілці 3 роки тому. Тоді під час збройного з'ясування стосунків загинули 3 людини. Висновки парламентської комісії – перестрілка – це результат боротьби за контроль над контрабандними потоками на Закарпатті. Адвокат Гласнера Роман Бухтояров каже, про затримання підзахисного, втім, як і про його місце проживання в останні роки, нічого не знає. Я захищав Гласнера в 2017 році. По тій же самій справі, що і в Мукачеві безпосередньо, колеги судді Мукачевського суду повернули обвинувальний акт прокуратурі генеральній, і з цього часу Генеральна прокуратура ніяких дій не вчиняла взагалі. У ГПУ запевняють, клопотання про арешт підозрюваного, якого затримали словацькі колеги, подали ще 16-го року. Для того, щоб привести до суду для обрання запобіжного заходу. Він також був оголошений в міжнародний розшук. По ньому нараховано аж 15 статей з кримінального кодексу, серед яких і вкрадання людей, і незаконне зберігання зброї, тортури і все інше. Там дуже важкі статті. Напередодні суду Кошице ухвалив, затриманий пробуде під вартою ще 40 днів. За цей час українська сторона має надати документи для розгляду питання про екстрадицію. Поліна Спасенко, Марина Коваль, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер». У середмісті Миколаєва напередодні сталася стрілянина. Двоє водіїв не поділили паркувальний майданчик біля готелю, повідомили в поліції. Суперечка переросла у штурханину, а потім суперники дістали травматичні пістолети. Щоправда, цілили не один в одного, а у повітря. Їх звинуватили у хуліганстві. Майже 700 бакалаврів столичної академії внутрішніх справ напередодні одержали звання офіцера. Цьогорічний випуск унікальний, адже курсанти присягали на вірність українському народові двічі. Спершу в лавах міліції, а після реформи МВС уже в поліції. Тож, як святкували і куди поїдуть служити майбутні офіцери, знає Богдан Вербицький. На свій випускний студенти Національної академії внутрішніх справ чекали 4 роки. І ось нарешті хлопці та дівчата стали офіцерами.
Цьогоріч лави правоохоронців поповнять майже 700 бакалаврів. Понад 20 випускників отримали диплом з відзнакою. Майбутні офіцери переконані, бути поліцейськими – їхнє покликання. Ця сфера мені дуже подобається. У мене в сім'ї нікого немає. Тобто я не знала, що це таке, і я хотіла бути першою в сім'ї. Тому і поступила сюди. На відміну від Лілії, в Максима слідчим працює старший брат. Невипускний хлопець прийшов разом із сім'єю, вважає події лише перехідним етапом у кар'єрі поліцейського. Це стимул, далі рывок в житті, виходить вийти в взрослу життя і вже піти своїми стопами. А от у родині Вадима подвійне свято, і випускний, і довгоочікувана зустріч. У мене ціла група підтримки, моя любима мама, яку я дуже люблю, моя любима дівчина. Вони приїхали мене підтримати. Чекати було дійсно важко. І я просто вже не вірю, що я дочекалася цього моменту. Просто без слів. Одні емоції. Курсанти схвильовані. Свято, звісно, довгоочікуване, але за одногрупниками все ж сумуватимуть. Ну, у нас специфічний навчальний заклад, і тут дійсно дуже все здружує, так як ми з ранку до вечора, з 6 ранку до 9 години, до 10, ми без кінця поряд. Разом святкують і завершення навчання. Ще на початку четвертого курсу студенти академії отримали направлення на місце роботи за регіонами та посадами. Службу офіцери нестимуть і на Донеччині та Луганщині. Богдан Вербицький, Олексій Шматов. Новини телеканалу Інтер. А у Нью-Йорку влаштували конкурс на весільне вбрання з туалетного паперу. Серед 1500 учасників обирали найкращих, які демонстрували свої моделі на фінальному показі. Кому дісталася перемога, дивіться в нашому сюжеті. Вишукані силуети, новаторський фасон, пишні криноліни та розкішне оздоблення. Не віриться, що всі ці шедеври не з дорогих тканин, а зі звичайного туалетного паперу. Ці вироби дуже делікатні, легко рвуться. Щоб усе трималося вкупі, треба чимало зусиль. Це як архітектура. Спершу готуєш матеріал, потім випробовуєш форму, підлаштовуєш під свій стиль. Насамкінець лишаються останні штрихи, прикраси. Якщо мені не подобається, можу почати все спочатку. Політ фантазії дизайнерів нічим не обмежують, окрім матеріалів. Дозволяють використовувати лише туалетний папір, скотч, клей та нитки. На одну сукню йде кілька десятків рулонів паперу і не один місяць роботи. Цьогоріч позмагатися в креативності зголосилися 1500 конкурсантів. Серед них обрали 10 найкращих. Вони представили свої роботи на подіумі в Нью-Йорку. Приз за кропітку працю чималий – 10 тисяч доларів. Виборов його торговець квітами Рональдо Круз. Каже, про перемогу мріяв давно, а винагороду збирається витратити на поїздку до рідних Філіппін. Коли назвали моє ім'я, в мене аж коліна затремтіли, аж мурахи по тілу. Я так довго чекав цієї миті, уже вп'яте беру участь, і вже четверте потрапляю в десятку найкращих. Тож я приємно вражений і вдячний організаторам. За друге місце переможці отримують 5 тисяч доларів, за третє – 2. Окремо вручають грошовий приз переможцеві онлайн-голосування. Конкурс на найкраще паперове вбрання для нареченої тут проводять уже 14-й рік поспіль. Організатори та натхненники – власниці одного з найпопулярніших у Штатах магазинів весільного одягу. Було дуже складно обрати найкращого. Щонайменше 5 учасників заслуговували на перемогу. Так, це правда. Іноді все може вирішити лише одна малесенька деталь. Оцінюють роботи за кількома критеріями – оригінальність, творчий підхід, якість роботи і витрати матеріалу. Мета заходу – надихати модельєрів і пропонувати несподівані рішення для весільних церемоній. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Більше свіжих новин готуємо на 9-ту. Тоді й побачимося.